фракції узгодили всі ці позиції в порядку 48 постанов, але все рівно ми не доходимо до моменту голосування. Ще раз хочу звернутися до голів наших фракцій. Фракції повинні продемонструвати свою готовність виконати обов'язок, який є імперативною нормою. Тому я ще раз звертаю увагу на те, що у нас 108 сьогодні є постанов на протязі півтора року, яких ми не призначаємо місцеві вибори.